Середній клас Китаю зростає стрімкими темпами, а з ним і попит на вина європейських та американських виробників. Експорт американських вин до Китаю поки що відстає від європейських, але кожного року цей показник зростає на 20%. Наталія Леонова розповість про бізнес виноробів долини Напа, які на китайських споживачів покладають великі сподівання. Сьогодні вина долини Напа в Каліфорнії конкурують з найкращими марками світу. І китайські споживачі, схоже, все більше цінують якість американського продукту, каже Том Гінде, менеджер винарні родини Яо, яку заснував зірковий баскетболіст Китаю Яо Мінг. Ми вже зібрали разом п'ятий врожай. До речі, уже приступили до роботи над цьогорічним. До осені цей виноград дозріє, а відтак ми матимемо нові вина. Ця мала винарня виготовляє продукт класу люкс. Пляшка їх каберне сувеньйон коштує понад $600. Виробники іншої винарні «Чорний жеребець» свій високоякісний продукт витримують у дубових бочках. Менеджер Голі Еванс каже, що китайський ринок стає для них все більш привабливим. Більшість наших вин ми продаємо тут, у самій винарні. Але два сорти – шардоне та каберне – розходяться по всій Америці, а також експортуються до Китаю. Розташована у Лос-Анджелесі винарня «Сан-Антоніо» пропонує свій продукт китайському споживачу за більш доступними цінами. Загалом на китайський ринок йде 15% продукту цієї винарні. І зацікавленість з боку китайських споживачів зростає. Майже 90% запитів надходять з Китаю. Однак виводити каліфорнійське вино на китайський ринок непросто. Вони мають певний імідж Каліфорнії, таке собі іконічне уявлення про неї. Південна Каліфорнія – це Голлівуд, північна – Голден Гейт Брідж. Також вони асоціюють наш штат з губернатором Арнольдом Шварценеггером. Чого вони не знають, це того, що Каліфорнія – четвертий за розміром виноробний регіон світу. Фінансист Адам Бі каже, що американські виробники вин конкурують з європейцями, які зайшли на китайський ринок десятки років тому. Вони вже мають там дуже сильні позиції. Вони мають розкручені марки, особливо французькі виробники вин класу люкс, а американські конкуренти досі там новачки. Середній клас Китаю росте швидкими темпами. І хоча Китай намагається розвинути власне виробництво вин, Том Гінде впевнений, що багато китайських споживачів продовжуватимуть віддавати перевагу імпортованому вину. Вони хочуть сидіти за кермом певних марок авто. Вони віддають перевагу певним видам нерухомості. Вони хочуть обирати, який одяг носити. І так само вони обирають, яке вино пити. Він сподівається, що американське вино стане традиційним напоєм на столах китайських споживачів. Наталія Леонова, «Голос Америки».